Метою заходу було поновити вже втрачені творчі та виробничі зв'язки між учасниками цього виду мистецької діяльності та збільшити випуск сувенірних виробів. Один із учасників круглого столу, голова Буковинського осередку народних майстрів Буковини Володимир Ворончак, скаржиться, що сама продукція неприбуткова. Неприбуткова не з того, що погано працюють майстри. Майстри працюють дуже гарно, дуже добре. А неприбуткова з сторони, що немає збуту. Відсутній збут. Якби був збут, ми могли б так багато дати сувенірів, а це, звичайно, було відродження нашої промисловості, нашого забезпечення робочих місць особливо. Людина сидить вдома, творить надомником. Державі не треба ні начальника до нього представляти, нікого. Він творить і дає готову продукцію, щоб тільки держава могла реалізувати. Буковина свого часу мала певну кількість сувенірних фабрик, котрі були досить перспективними. Та вироби, котрі ці фабрики випускали, були справжньою візитною карткою краю. Це й сувенірна фабрика Буковини, Буковина, і вишивальна фабрика імені Федьковича, і путильська фабрика по переробці вовни, і при кожному лісокомбінаті в нас існували цехи допоміжних промислів, зокрема при Сторожинецькому, Берегомецькому і Вижницькому, причому потужні цехи існували. Той буковинський сувенір, який, звісно, потребував, можливо, десь глибшого осмислення з боку художніх методичних рад, але тим не більше він існував, люди мали заробіток і можна було з певненістю сказати, що це виріб куплений, придбаний і привезений із нашого буковинського краю. На виставці були представлені зразки сьогоднішніх автентичних сувенірів, наприклад, малі форми бондарства з випаленим візерунком, гірдани з язичницькою символікою, автентичні вишиванки тощо. Буковині є чим похвалитися, зауважив один з організаторів, і треба це робити. Ми з вами зробили перший крок для того, щоб спробувати, щоб про наш буковинський сувенір знали не тільки в Чернівцях, Чернівецької області, сусіди Румунії, а знали в інших країнах. На круглому столі учасники розробили низку заходів, які повинні сприяти популяризації буковинських сувенірів. Серед них організація профільних виставок, низка рекламних акцій у ЗМІ на торговельних об'єктах, серед туроператорів та в соціальних мережах. Марія Валь, Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.